Молоді та активні на Голубих озерах. Поблизу села Олешня Рібкинського району зібрались представники районів області. Там втретє проходить фестиваль «Там» – територія активної молоді. Упродовж 3 днів учасники житимуть у наметах, братимуть участь у спортивних змаганнях, також обговорюватимуть молодіжну політику своїх громад. Учора відкривали фестиваль, грали в інтелектуальні ігри та пройшли першу естафету під назвою «Ажіотаж». У молодіжному містечку побувала Діна Вонг. Подробиці в сюжеті. Палатки розставлені, учасники відпочивають з дороги, обідають, знайомляться між собою. Вони із різних громад області і приїхали до молодіжного наметового містечка «Там». Ну, хто як не ми? Молоді, активні, перспективні. Що будете робити? Змагатися, приймати участь в усіх заходах, спілкуватися, знайомитися, розвиватися, купатися, загорати, відпочивати. Ми активна молодь, ми всі тут зібралися, бо ми активна молодь. Тут збирається саме активна молодь. Я раджу всім громадам Чернігівщини збиратись тут. Якщо є можливість, збирайтесь. Починається церемонія відкриття. Учасники збираються біля сцени та слухають свій розклад. Ведучі розповідають їм про майданчики із завданнями та майстер-класами. 3 дні тут будуть різні ініціативи, будуть спортивні змагання, буде проведено семінари, тренінги будуть проведені, будуть працювати групи по різних напрямках, буде працювати студреспубліка. Це 3 дні молоді люди будуть активно відпочиваючи, обмінюватись досвідом, здобувати якісь нові знання, обмінюватись своїми ініціативами. А тут польова кухня, в казанках вариться картопля, кухарі нарізають салат, готують вечерю на 250 учасників фестивалю. 250 чоловік. Це приблизно 60 кілограм салату. Тільки салату. А що взагалі на вечерю, крім салату? Салат і картошка, і голінь куріна, жарена. Поки у наметовому містечку все спокійно, за парканом галас та метушня, тут проходить гра «Ажіотаж». Учасники командами переносять м'ячі, лазять по натягнутим мотузкам, відпрацьовують евакуацію пораненого. Я займаюся туризмом і це в мене в крові. Я цим займаюся все життя і я цим живу. Це ж все цікаво, агітація, молоді займатися спортом, чому би і ні. Там ми рекомендуємо, починаючи з минулого року, ми рекомендуємо районним державним адміністраціям, об'єднаним територіальним громадам провести такого плану заходи, спираючись на цей захід, але не дублюючи його, провести такі заходи у себе на місцях. На старт, увага, руш! Це вже 3-й фестиваль «Там» – територія активної молоді на Голубих озерах. Цього року подали заявки на участь у цьому фестивалі 350 учасників. Діна Вонг, Василь Кобець. Новини на Суспільному.